Сьогодні у Харківській філармонії відбулася подія, присвячена видатному українському композитору Бориславу Скорику. А поринути в атмосферу того, що відбувалося, нам допоможе цей відеоряд. Борислав Скорик – це ім'я для мене втілює саму мою країну, мою Україну. Знаєте, я завжди відчуваю, коли граю, особливо десь за кордоном, то вона дійсно – це сама Україна. І скажу вам, що коли розповідаєш на репетиції, що ця музика для нашого народу – це сам наш народ, це сама його душа і серце. Я дуже щаслива, що сьогодні я маю можливість грати музику Мирослава Михайловича Скорика в своєму рідному місті. Ну, я дуже чекала на цей концерт і дуже рада, що це можливо. І рада, що сьогодні будуть мої друзі та учні та студенти, які зможуть почути таку прекрасну музику.